205 нових випадків зараження COVID-19 зафіксували в Одеській області за добу. Кількість інфікованих у регіоні зросла до 9687 осіб. Одещина продовжує підійматися у всеукраїнському рейтингу з розповсюдження вірусу. Сьогодні ми займаємо третю позицію. Нас випереджають лише Тернопільська та Харківська області. Всього за добу коронавірус виявили у 2462 українців, одужало 650 пацієнтів.